Наркотики на кордоні. В пункті пропуску Устилуг службовий ПС винюхав у водія гашиш. Під час проведення митного огляду легковика на полиці під вітровим склом у салоні авто знайшли понад 5 грамів пресованої трави. Про цю знахідку митники повідомили правоохоронців. Наркоту вилучили та направили на експертизу, а на чоловіка вже невдовзі чекає суд. До слова, загалом у першому півріччі 2023 року у пунктах пропуску на Волині службовими собаками митниці було виявлено 32 спроби незаконного переміщення наркотичних засобів та одну спробу незаконного переміщення зброї.